Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли Його матір Марію, заручену з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, був праведний і, не бажаючи ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого, і вона породить сина, ти ж дасиш йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщав: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл», що в перекладі є «з нами Бог». Хай би кожен із нас відчув сьогодні, що з нами Бог, Бог для нас, і Бог хоче через нас прославлятись. Тому дітки будуть це робити. І трапилося тими днями. Вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. Народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна, ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, бо вседержитель вказав людний шлях. Бог дав нам щастя в наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя в наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємська осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів,
знову місяць покотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітила всю ночі. На землі Господь явився, став людиною, як ми. День Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, ми радість дарував. Будем співами вітать Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх.
І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з анголом сила велика небесного війська, що Бога хвалили, казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Уночі до пастухів неземний долину спів, то небесний хор співав, про Ісуса сповіщав: «Слава, слава Богу, нас Він полюбив». Швидко Вифлеєм пішли, немовлят ліві знайшли. Слава, слава Богу, нас Він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив. Щоб тепер Христа знайти, Вифлеєм не треба йти. Він присутній серед нас кожен день і кожен час. Слава, слава Богу, нас Він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив. І сталося, коли анголи відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. І, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ниць. І вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан і смирно.
Ми прийшли сьогодні не просто поклонитись Христу і віддати дань, ці матеріальні пожертвування, які ви маєте з собою, для того, щоб прославлявся Христос, щоб могла робитись праця для Нього, тому що завтра ми йдемо до наших тих, хто воював, і ми будемо їх відвідувати. І сьогодні йдемо до перестарілих в тюрму. І тому ми будемо звіщати Євангеліє, тому принесіть, відкрийте свої скарбниці, хай Царство Боже і Христос прославиться через наші матеріальні блага. Земля полна слави і хвали, любота ця нам явилась в сині, і зажглась в небі яркая звезда. А там, мой друг, світить ярко і доныне жизни дать, что всегда со мною быть, спасителем мне стать. Ты любовью своей изменил меня, изменил весь этот мир. Иисус, мой Иисус, подними к небу руки, и тогда льется путь. Хвала Иисусу, и будет земля, ведь открыты небеса. Родился царь, и грех мира разрушен. Спасителем мне стать, ты любовь.